Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми знаходимося в Житомирській області, місто Любар. Сьогодні у нас на переобладнанні 4 сівалки Kinze 3605 Interplant 31-рядна. Ось вони в рядочок стоять. Перша, друга, третя, четверта сівалка. Що було виконано по цих сівалках? 5 днів титанічної складної роботи привели до такого результату, як ось така сівалка. В комплектації у нас йде контроль нормою внесення через рейд-контроль модуль компанії Raven, який керує у нас контрольним клапаном секційним і вибратимом. Так, далі у нас два баки по 500 літрів на кронштейнах. Що далі кажемо? Кронштейн у нас виконаний з листової сталі. Закріплений він. Тут от така скоба і знизу скоба P-Bolt M16. У нас такі дві стійки товщиною 10 мм. І тримає, прикручена до них майданчик під бачок на шести болтах M12 8,8 міцності. В самому центрі у нас врізка на забір рідини, 40-й шланг із краном дійма на друга. Пішло в нас на трійник, який з'єднує заправку і фільтр грубої чистки. Тобто в нас і забор, і заправка відбувається через одну врізку по одній шланги. Бочки з'єднані між собою. І буде заправка одночасно відбуватися двох бачків. Бачок закріплений, як я казав, майданчик. Теж з листової сталі вигнутий товщиною 6 мм. Тут зроблені різні отвори, так як різне розташування сіяк буде на сівалках. Тому що сівалки по-різному зібрані. І тут 4 однакові сівалки, і там на 5-му отворі, і там на 6-му стоїть. Тобто завжди буде все по-різному. Так, далі в нас все по стандарту. Фільтр грубої чистки, богодімова заправка типу камлок із заглушкою. Це все у нас з'єднується там трійником. І все у нас йде на два насоси Ремко 15 літрів ходу. Так, тут настійка так само закріплена на P-болту на скобі 16, на яку закріплено два насоси Ремко, як я говорив, які до них підходять в смоктувальний шланг діаметру 25 внутрішній. І на вихід уже напірний шланг Ariana 20 бар, який з'єднує через трійник, пішло у нас на вхід в нашу систему дозування, яка складається. Це у нас редукційний клапан, витратомі драйвен RFM15P, дюймовий контрольний клапан і секційний клапан. Це у нас від компанії Raven. Тут у нас знаходиться манометр в барах, який показує, за допомогою чого у нас є додаток по вілгеру. Так, ми підемо далі по форсунках. І так я ввожу свої дані, які я хочу, норму, швидкість міжряддя, і мені підбирає шайби, наприклад, зелені. І ось тут в барах розмічено тиск, швидкість, тобто дуже зручно буде перший запуск там налаштувати норми і тому подібне. У нас дві стійки на сівалці на крилах під ротаметри. Тут їх у нас з одної сторони 16, з другої 15 штук, так як у нас 31 рядок на сівалці. Передній ряд вимикається дюймовим краном, тобто з двох сторін у нас є кран, який перекриває, тобто нам, якщо не потрібно сіяти з передніми рядами, ми їх перекрили, і нас тільки сіють ззовні. Ось у нас крайній передній ряд, це задній ряд. Дві кульки ми кидаємо, так як на різні норми. Зеленого кольору, це більш на ці. На менші норми, такий червоний прозорий, це на більші норми вже. Так, що тут далі? Також у нас тут є ось це блок реле, тобто у нас через секційний клапан керуються насоси. Тобто у нас, якщо у нас відключення секції працює на моніторі, у нас воно працює, так як у нас трактор кейс з аглідером, монітором, який буде відключати секцію. Він заїде, секція відключається і електронасоси. В передньому ряду у нас форсунка закріплена ось під заводський болт всередині, тобто зручно обслуговувати. Тут у нас будуть шайби, перед запуску їх поставимо.
які там норми будуть. Тобто зручно обслуговувати, почистити, тобто за праву руку всунув. Так, далі в нас орган внесення. У нас не кітон, так як тут буде вноситися ортофосфатна кислота, яка має бути в бік від посівного ложа. Тому ми розробили такий кронштейн, тобто з можливістю регулювання, на який закріплений шланг діаметром 10 мм. Ось він тут стяжками, тут на стяжками, і воно лє в бік від рядка. Тобто спереду ззаду. По задньому ряду. Максимально ми розташували фінсунку максимально близько до. Тобто, щоб цей шланг був найкоротший, щоб воно і так буде відсікати. Тобто у нас відсікло, і у нас мінімальні втрати на розворотах будуть рідини. Так само під заводський болт закріплений кронштейн форсунки Вільгер. На кожен рядок у нас йде по форсунці. І все воно чудово працює. Так, фільтр тонкої чистки розташований у нас на стійці, тобто у нас рідина не потрапить на сівалку, тобто відкрутив. Почистив фільтр, кільце гумове назад вставив і все. Все у нас на рухомих з'єднаннях, мінімум. Максимально рухомих з'єднань, щоб не було цієї фуми, пахлі, ниток. Найбільніше буде. Так, по автоматичній системі. У нас заходить туди кабель на систему дозування і жир для насосів. Ззаді можна тут показати кінцевий винапач. Так, дуже. Кінцевий вимикач, який у нас працює на розмикання, тобто у нас секція піднялася і все воно з'єднано воно на педаль керування RCM, тобто педалі можна і не заводити в кабіну, вже воно у нас все кінцевиком керується. Ну, педаль то, не дай Бог, що сталося з кінцевиком чи проводиться, далі у любому треба. Так, далі. По електроніці, що можна сказати. Кабелі СОБАС. Ось, підключений у нас кінцевик через стрійник такий. І це підключається педаль включення RCM. Це в нас живлення насосів. У нас в тракторі заводиться кабель з запобіжником на 40 ампер, так і на насоси, напряму на акумулятор, і все, у нас кінцевик, навіть не кінцевик, секційний клапан керує увімкнення, вимкнення електронасосів. І СОБАС розетка, тобто трактор ставив, грубо говоря, три кабелька підключив. Ну, тут не три, так як тут сівалка. Так, все, у нас закріплений на кронштейні. Все у нас підв'язано, пішло в тунель, який спеціально зроблений для кабелів. І все воно захищено. В принципі, по системі. Ось, як я говорив, з цієї сторони кран, який перекриває у нас одну рамку рукомети для відключення переднього ряду. Така у нас сівалка, ось видно, як їх 4. Роботи багато з ними, розводка, все на хамутах, так як швидко не поженеш. Треба робити якісно, тому трохи це займає часу. Але, в принципі, дуже непогано, з виду то непогано вийшло функціонал, я також думаю, все буде добре. Пізніше ми запустимо ці 4 сівалки, в принципі, будемо далі, у нас дуже багато зараз переобладнань. Ще таки буде дві кінзини будемо робити, і далі буде у нас і Челленджер, і Гаспардо, і Хорш. В принципі, далі теж буде цікаво, будемо випускати цікаві відео про ці сівалки. В принципі, це все.
підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Далі буде цікаво, а може ще цікавіше.